Отже, добрий вечір ще раз. Ми раді вітати вас у фонді «Ізоляція». І це відкриття виставки «Гра у минуле». Це інтерактивна виставка. І я маю надію, що ви вже трошки провзаємодіяли з фотографіями, зі світлинами, які ви тут бачите. Я не буду займати вашу увагу довго, але, може, трошки розповім про те, як з'явилася ця виставка і хто, власне, її головні герої. Отже, проєкт складається з двох частин. Це фотографії з архіва Ірини Пап. Це українська фотографиня, яка знімала для газети «Ізвєстія» з 57-го по 71-й рік ті світлини, які ми бачимо тут. І друга частина експозиції називається «Дефіксація». У цій темній кімнаті. Це дві знайдені в сімейних архівах плівки Валерія Мілосєрдова та Діми Сергєєва. І чому, власне, ми вирішили співставити ці дві історії? Тому що, по-перше, вони об'єднані часом. Це ось цей часовий проміжок, який я вже згадала, 60-80-ті роки, радянська Україна. Але що їх різнить, це те, що ПАП знімала, вона була фоторепортером, і, звісно, вона знімала таку офіційну історію. І ви бачите, що багато світлин, вони фіксують таку щасливе радянське життя, усміхнені робочі, великі врожаї. Ну, абсолютно така ідеалістична картинка, яка мала всім радянським людям показувати, яке прекрасне життя у Радянському Союзі. А дві плівки з архівів таких сімейних, вони фіксують життя таким, яким воно було, без якихось прикрас. І окрім цього, що цікаво, обидві плівки за різних обставин були трошки понівечені часом, і вони такі деформовані, і власне Мілосєрдов і Сергєєв, вони підкреслили цей ефект тим, що перевернули зображення і проєктують їх замість того, щоб надрукувати. Тобто, іще додають іще один якийсь ефект, іще один фільтр, як ми б сказали зараз, так? Отже, ми в Інстаграмі, наприклад, користуємося такими фільтрами, які зістарюють знімки, які ми робимо. Ще одна паралель – це те, що, власне, в нас не було б можливості сьогодні побачити архів Ірини Пап, якщо б не самовідданість і цікавість Валерія Мілосєрдова, який в 90-х, коли закрилась газета «Ізвєстія», знайшов цей архів, врятував його і, власне, оцифрував, і весь цей час дбав про нього, і завдяки цьому ми маємо сьогодні можливість побачити ось цей зріз радянської історії. А, мабуть, ще додам, чому виставка інтерактивна, і чому ми запрошуємо вас трошки погратися з цими зображеннями, тому що ми вважаємо, що це, ну, такий дуже маленький крок, але тим не менш крок у напрямку якоїсь такої демократизації, тому що зазвичай ви приходите на виставку і вже маєте, отримуєте якусь таку фіксовану історію, якийсь фіксований наратив, який ви можете лише дуже пасивно споглядати, але ніяк не можете з ним взаємодіяти. Тут у вас є можливість вибудувати цю експозицію, вибудувати цю історію за власним бажанням. І я вас, власне, до цього закликаю. Будь ласка, взаємодійте зі світлинами і створюйте свою власну історію. Дякую і, будь ласка, насолоджуйтесь. А мені тут колега ще нагадує, що в нас є хештег
Playing the Past. І ми запрошуємо вас також, там є інформація на вході, ми запрошуємо вас ділитися світлинами зі свого власного фотоархіву того ж самого часу, ставити цей хештег, і після цього та світлина, та фотографія, яка набере найбільшу кількість лайків, отримує в подарунок таку чудову річ від Goodbye Fashion та Ясі Хоменко. Тому, будь ласка, діліться з нами своїми власними спогадами.